У спорткомплексі «Юність» цими днями поліцейські з усієї країни визначатимуть переможців чемпіонату національної поліції з гирьового спорту. До Ужгорода приїхало 27 команд, які представлені у 7 вагових категоріях. Попередній відбір проходив в кожному регіоні, тому до нас завітали найсильніші спортсмени. Взагалі приймати себе на територію спортивні команди – це велика честь, тому кожне головне управління Національної поліції України виборює цю честь, щоб бути стороною приймаючою. Кожна область України, кожне головне управління висунуло свою команду. Закарпатська область взагалі готова приймати всі види змагань, оскільки в наших лавах поліцейських є спортсмени різних видів спорту – від легкої атлетики до тяжкої атлетики. Всі спортсмени виконуватимуть дві вправи – класичний поштовх і ривок. За поштовх спортсмени отримують 1 бал за кожен підйом 2 гир, і ще півбала зараховуються у вправі ривок. Перемагає спортсмен, який набрав за визначений час найбільшу кількість балів. При однаковій кількості враховується вага учасників. За технікою виконання стежитиме професійна суддівська бригада. Технічне виконання поштовху досить складне. От кожна вправа в гирьовому спорті складається десь з 20-25 фаз. На наших змаганнях головне, щоб була чітка фіксація ваги, це основне, за чим будуть дивитися, правильне вихідне положення, щоб була відсутня постановка гирі на плечі. Основне – це фіксація ваги, має бути чітко видно, що вага зафіксована, гиря не рухається, лікті випрямлені і коліна у спортсмена випрямлені. Гирьовий спорт допомагає правоохоронцям тримати себе у гарній фізичній формі, тренує витривалість, яка стане у нагоді при виконанні службових завдань. Всі учасники підійшли до змагань відповідально, налаштовані рішуче, адже серед них чимало професійних спортсменів і майстрів спорту, тому боротьба за призові місця обіцяє бути серйозною. Заняття з гирями практикується як в боксі, так і в різних видах спорту. Боротьба, самбо, він є корисним, силовий вид спорту, як на виносливість, так і на силу. Змагання проходять на вищому рівні, гирьовий спорт щораз, цим чим більше займається людей, і стає популярний в Україні і серед поліцейських також. Всі провели відбір, тобто вибрали сильніших зі своєї області. Тобто розраховуємо, звісно, на найвищий результат. Пожелаємо всім учасникам змагань удачі, прежде всього. Да? І чекаємо дуже великої конкуренції і боротьби в побіді всіх учасників. Змагання триватимуть 2 дні. Переможці та призери також здобудуть право взяти участь в Динаміаді – чемпіонаті серед всіх українських силових структур.